Із червоною доріжкою та шампанським франківців запрошують на 7-й перегляд сучасного польського кіно «Під високим замком». Цьогоріч представлять майже два десятки фільмів, знятих у 2017 та 2018 роках. Традиційно обіцяють стрічки різних жанрів, а відкриють фестиваль кінокартиною «Тиха ніч». Організатори відзначають, назва може ввести глядача в оману. Бо хоч дія відбувається у надвечір'я Різдва, головна тема фільму – економічна міграція. Люди, які виїжджають за кордон, щоб заробити, і що діється, що твориться з їх сім'ями. І це є розповідь саме про це, а не про Святвечір. Так що, я думаю, що цей фільм є дуже глибокий, це фільм, який, думаю, задасть багато питань всім, які його подивляться. І, можливо, він допоможе зробити висновки тим, які задумуються виїжджати за кордон. На великому екрані продемонструють також історичну документальну стрічку про старий Станиславів. За словами організаторів кінопоказу, фільм вже здобув 3 нагороди у Польщі. Фільм «Там був мені рай» про життя, про історії людей, які колись проживали в нашому місті і які зараз живуть в Польщі. Вони згадують свої дитячі роки, згадують, яке було це місто. Співаються давні пісні польські, власне, яких я як директор Центру польської культури ніколи не чула про власних Станиславів. Та не фільмами єдиними у рамках фестивалю для всіх охочих проведуть ще й низку лекцій. Приміщення Центру польської культури відбудеться лекція про традиції, емблеми польської авіації, а також виставка, пов'язана з дивізіоном 303. Стартує перегляд польського кіно у кінотеатрі «Люм'єр» 9 листопада о 18:00. Вартість квитків на всі фільми – 35 гривень. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.